На вокзалах, в закладах культури та ринках. У Запоріжжі безоплатно встановлюють тривожні кнопки в громадських місцях. В рамках соціального проєкту «Поліція охорони» таких у місті обладнали вже 35, повідомив заступник начальника відділу технічної охорони управління поліції охорони Сергій Вишневецький. Скористатись ними можуть усі громадяни, які потребують допомоги. Так, я знаю, це дуже корисно і це безкоштовно. Я думаю, що це дуже гарна інновація в нашому місті, тому що бувають такі моменти, коли немає змоги там з телефону зателефонувати і звернутися, а така кнопка дуже корисна. Можу привести приклад, коли чоловік працював з шліфувальною машинкою та пошкодив собі руку. Не маючи можливості скористатись мобільним телефоном, він натиснув тривожну кнопку. За лічені хвилини наш наряд поліції охорони прибув на місце події, надав допомогу та визвав карету швидкої. Щотижня встановлюється близько 10-15 таких систем, і в подальшому ми плануємо збільшити такі системи на території міста Запоріжжя. Встановлювати тривожні кнопки будуть до кінця року. Сергій Вишневецький зазначає, завідомо хибний виклик передбачатиме адміністративну відповідальність.